В німецькому Франкфурті евакуювали понад 60 тисяч людей. Все заради безпеки горожан. Напередодні в місті знайшли авіаційну бомбу часів Другої світової війни. Вага снаряду більше як 1,5 тонни і радіус ураження 1,5 кілометра. Покинути зону евакуації людей просили за допомогою гучномовців. Над районом кружляли гелікоптери з тепловими камерами. Правоохоронці робили все, щоб пересвідчитися, ніхто не постраждає. Ми успішно розчистили місцевість, проте було не без перешкод. Усе йшло за графіком і вже мали працювати зі снарядом, як раптом стало відомо, кілька людей не покинули квартал. Тож ми змусили зупинитися і вмовляти їх покинути зону. Тільки на це пішло близько 2 годин.